Сьогодні у лабіринті. Генна інженерія. Крок у майбутнє чи смертельна небезпека? І цим опитом генетики хотіли доказати безвредність введення чужеродного гена в організм. Кара небес. Як світила впливають на людей? Під час максимуму сонячної активності така війна або якісь інші такі події політичні, вони в декілька разів частіше, ніж мінімум сонячної активності. Екзорцизм – реальна допомога чи церковний бізнес? Вони говорять про те, що в тебе вселився біс, тобі потрібно заплатити таку-то суму, тобі потрібно ко мені походити. У квітні 2015-го спеціалісти з Китайського університету Сунь Яцена заявили, їм вдалося генетично модифікувати ембріон людини за допомогою технології CRISPR. Це відразу ж викликало чимало суперечок у наукових колах. Спільнота заговорила про шкоду і користь генної інженерії. Її прибічники стверджують, генна інженерія може стати панацеєю від цілого ряду хвороб. Генная инженерия – это действительно прорыв, и ГМО людей на планете очень много. Им уже 20, им уже 30 лет. Те люди, которые внесли в свой геном какие-то другие гены, да, но они это делали с целью избежать каких-то болезней. Основная цель генной инженерии – это здоровье и процветание человечества. Генна інженерія – це зміна структури найважливіших клітин організму – ДНК, у якій знаходиться вся інформація про людину. У науковому середовищі такі клітини називають флешками, тому що на них можна записувати нову інформацію і видаляти з них стару. Але езотерики переконані, такі експерименти над людиною – це злочин проти природи. Вмішуватися в енергетику человека, живого человека, ставить над человеком эксперименты, это мало того, что аморально, так еще и наказывается силами выше. Але китайських експериментаторів і навіть уряд не лякає можлива кара. Через перенаселеність країни там видали закон про обов'язкове обстеження вагітних жінок на генетичні захворювання плоду. Якщо у дитини є генетичні відхилення, її матір примушують зробити аборт. Деякі сім'ї навіть не реєструють дітей, аби обійти жорстокий закон. В Україні подібний аналіз теж входить до списку необхідних. Але у нас дещо інше законодавство. Якщо медики виявлять, що майбутня дитина, яку виношує жінка, може мати якісь вади або захворювання, жінку не можна зобов'язати до аборту. Беременность з моменту зачаття до рождения – це своєго роду ритуал, своєго роду процес, своєго роду навіть містичний процес. І коли чоловік іскусственно вмішується природу, в то, что происходит годами, веками, это заканчивается, как правило, негативно. Китайські науковці свої досліди проводили над нежиттєздатними ембріонами. Ці зародки не мали шансу на розвиток і народження. В Китаї зараз відбувається дослідження над ембріонами людини, в тому числі, можливе, клонування людини. З юридичної точки зору це є не зовсім правильно, оскільки відповідно до міжнародних нормативно-правових актів, до яких приєдналася в тому числі і Україна, забороняється будь-яке використання ембріонів людини для дослідних цілей. У нас є ідеальна матриця натурального поля, яка имеет наш первородный набор генов, которые заложены нашими родителями, нашим воспитанием. Противники генной инженерии считают, если эмбрион не життєздатний, так и має бути. Природа чомусь зробила саме такий вибір. Можливо, таким чином вона захищає світ від нового Наполеона, Гітлера або Сталіна. Природа ничего просто так не делает, и Вселенная постоянно нам дает подсказки. А мы хотим пользуемся, хотим не пользуемся. Генні інженери стверджують, що їхній експеримент корисний. Вони намагалися замінити в організмі ген, який викликає одну з небезпечних хвороб крові – бета-таласемію. Це порушення структури гемоглобіну, яке призводить до розвитку анемії. Діти, що страждають на це захворювання ще в утробі, як правило, народжуються з вадами фізичного та психічного розвитку.
Таласомія характерна для країн Середземномор'я, але також зустрічається у Франції, Швейцарії, Англії, Польщі, а також у мешканців Закавказя та Середньої Азії. Із 86 піддослідних ембріонів у китайському експерименті вижив 71, а незначна частина таки була вилікувана від хвороби. Вчені переконані, подальші розробки принесуть успіх. С помощью генной инженерии мы можем бороться со многими заболеваниями человека. Есть препараты, которые борются с раком шеи и горла, препараты, которые борются с ишемией нижних конечностей, и препараты, которые помогают улучшить образ жизни людей с недостаточным расщеплением жирных кислот. Станом на сьогодні у світі офіційно зафіксовано близько 4000 генетичних хвороб. Вчені стверджують, що єдиний шанс їх вилікувати – це генна інженерія. Американський професор біохімії Марк Мерчант досліджує кров крокодилів для того, щоб створити вакцину від ВІЛ-інфекції. Білок зі сироватки крові крокодилів здатен вбити десятки вірусів та бактерій, а також клітини уражені ВІЛ. Поки що невідомо, як організм людини відреагує на такі генетичні ліки. Але вчений обіцяє ще 10 років досліджень, і його препарат з'явиться в усіх аптеках світу. Але й на цьому вчені не зупиняються. Вони шукають панацею від найрозповсюдженішої хвороби 21-го століття – онкологічних пухлин. Розробляються препарати, які помогут онкобольным переживать химиотерапию, и это очень важно для поддержания этих людей. Вчені помітили, що досить часто схильність до онкологічних захворювань передається спадково. Генні інженери встановили, схильність до раку викликають мутації гену BRCA. Якщо в його структурі є один зайвий нуклеотид, це свідчить про генетичну схильність організму до онкології простати, підшлункової залози, молочних залоз та яєчників. Механізми в дії цього аналізу береться букальний соскоб, це соскоб слизистої з внутрішньої поверхності рта. Вот, и поэтому определяется генетический код человека. Также можно его сделать внутривенной инъекцией с венозной крови. Такие анализы делаются у нас в Украине многими клиниками. По стоимости, ну, я мониторил эти цены, начиная где-то от 1-2 тысяч гривен. Показанием к проведению такого анализа, по мнению доктора, является наличие родственников, которые кровных, которые болели раком. Саме такий анализ у 2013 році зробила відома голівудська актриса Анджеліна Джолі. Її мама померла від раку у 56 років. Енджі вирішила перевірити, чи має вона генетичну схильність до утворення злоякісних пухлин. Результат шокував. У Анджеліни ризик раку молочних залоз становив 87%, а раку яєчників – 50%. У квітні 2013-го Джолі видалила молочні залози. Форму грудей вона зберегла за допомогою імплантів. А через два тижні після її операції від раку грудей померла тітка Енджі Дебі Мартін. Це переконало актрису у правильності її вибору. А вже у 2015-му Джолі знову лягла під ніж. Цього разу вона видалила яєчники. Якщо обнаружені маркери BRCA1, BRCA2, значить, це означає, що чоловік має склонність до онкології, але не значить, що він обов'язково не заболіє. Якщо обнаружені ці онкомаркери, ми рекомендуємо просто становитися на учет к доктору. Ми знаходимо цю патологію там, на перших-вторих стадіях. Це практично 100% излечуємо таких пацієнтів. Боятися нічого не треба. Та генна інженерія покликана не тільки вирішувати проблеми зі здоров'ям. Сьогодні одним із головних завдань цієї галузі є виведення нових порід рослин і тварин, стійких до різноманітних шкідників та природних умов. Перші, досить прості досліди з генної інженерії почали проводитися приблизно 14 тисяч років тому. На початкових етапах люди просто схрещували між собою тварин чи рослин із необхідними характеристиками, і наступне покоління успадковувало потрібні якості. Першим живим організмом, геном якого цілеспрямовано ввели гени іншої істоти, стала бактерія Е. колі.
Escherichia coli – самый удачный материал для генной инженерии. Во-первых, она очень быстро размножается. Во-вторых, у нее очень понятная для генетиков ДНК. В-третьих, все гены, которые находятся в Escherichia coli, практически все они изучены. Их всего лишь 4500, в отличие от человеческих 25 тысяч. На этой бактерии нам проще всего смотреть за изменением генов и смотреть мутации, изучать и прочие другие изменения. Перший дослід над бактеріями провів у 1973 році американський біохімік Стенлі Коен. З того часу ведуться активні дослідження. Спочатку експерименти проводилися лише над бактеріями. Потім вчені почали підживлювати чужорідні гени рослинам та тваринам. З'явилися перші ГМО-організми. Суперечки про те, наскільки безпечні ці продукти для людини, ведуться й досі. Геномодифіковані продукти розрушають енергетику, біополі, фізичний організм страдає, желудок, кишечник, очень страдає наш імунітет. Чи завдає якої шкоди організму людини така продукція, поки що достеменно невідомо. Але дослідження довели, що самим тваринам генетичні зміни дуже часто приносять лише біль і страждання. Наприклад, експеримент з белцвійською свинею, який ввели людський ген росту. За розрахунками вчених, тварина мала швидше рости і набирати більшу вагу. Тварина справді була масивнішою за своїх родичів, але її кінцівки були вражені хронічним артритом. Вона не могла ходити, а лише повзала. Крім того, свиня страждала від багатьох інших захворювань. Проте на цьому досліди на тваринах не зупинилися. Серед останніх розробок – безкрилі інкубаторні кури. Таку породу хочуть вивести, аби у клітку поміщалося якомога більше птахів. Мясо таких животных, его категорически нельзя есть. Вся их жизнь – это боль, стресс, страх. Если человек начинает есть мясо таких животных, вполне возможно, что он сам начнет болеть. Это может привести даже к летальному исходу. Іноді генетики проводять експерименти, які на перший погляд здаються просто божевільним. У 2008 році вчені з новоорлеанського центру Одюбон вивели флюоресцентного кота. Містер Зелені Гени виглядає як звичайний рудий кіт, але його очі та язик починають світитися яскравим зеленим сяйвом в ультрафіолетовому світлі. Багатьом людям це здалося безглуздим жартом і знущанням з тварини. Та виявилося, що вчені мали благородну місію. Прежде всего, любые исследования генной инженерии имеют глубокий смысл. Этим опытом генетики хотели доказать безвредность введения чужеродного гена в организм. Геном человека и геном котов похож на... У нас есть 250 общих генов, которые отвечают за различные заболевания. И, возможно, в дальнейшем это поможет каким-то образом в лечении генетических заболеваний. А у 2011 році декілька американських генетиків навіть заявили про те, що відтворять ДНК динозаврів. Для втілення цього проєкту вони збиралися використати генетичний код курки. В той же час фахівці переконують – це лише чутки. Генна інженерія не займається фантастичними проєктами. Одним із важливих реальних проєктів генної інженерії є створення генетичного паспорта людини. Зная генетический паспорт человека и зная, какие возможные мутации могут быть у этого человека, можно предотвратить заболевание на ранних этапах его развития и поэтому применить в нужное время лекарственные препараты. Також цей паспорт допоможе ще до народження дитини дізнатися про її майбутні нахили і таланти. Вчені стверджують, що навіть генетичні відхилення можуть стати провісником майбутнього таланту. Відомий американський белетрист і журналіст Сем Кін присвятив цьому питанню цілу книгу. Автор стверджує, що всесвітньо відомий геній-музикант Ніколо Паганіні мав рідкісне генетичне відхилення. Сполучні тканини пальців музиканта були настільки еластичні, що він міг відігнути мізинець на 90 градусів. Китайські вчені запевняють, скоро кожному ембріону можна буде прищепити певний талант ще до народження дитини. Талант обиратимуть батьки. Звісно, змінення ДНК може кардинально змінити судьбу людини. Якщо ми додамо ген екстрасенса в геном другого человека, мы получим предрасположенность к экстрасенсорике. Вже зовсім скоро генна інженерія може подарувати кожному з нас унікальні здібності.
Та чим за це доведеться поплатитися? І чи варто змінювати те, що створює природа за власними законами гармонії? Це лабіринт. Далі. Чим світила загрожують людям? Состояние человека, который испытывает на растущей луне, на новолуние, это состояние как раз агрессии, конфликтности какой-то повышенной. А також экзорцизм. Кого обирает дьявол? Демон сам выбирает себе жертву. У грудні 2016 року людство чекає апокаліпсис. Американський телескоп Чандра зафіксував у нашій галактиці гігантську хмару пилу і газу, що рухається в сторону Землі. Британський астрофізик Альберт Червінський переконує, вже наприкінці цього року космічна хмара впритул підійде до Землі. Вона принесе з собою розжарені часточки космічного пилу і газу і вб'є все живе на Землі, перетворивши її на кам'яну постелю. Та не лише невідомі космічні хмари можуть бути джерелом небезпеки. Наші предки вірили, що поява комет – це знамення про голодомор, стихійне лихо чи початок війни. Затемнення Сонця і Місяця вважали провісниками ураганів, повеней та засух. Сучасна наука дослідила вплив небесних світил на людину і її життя. Виявляється, Сонце та Місяць впливають на хід історії, на самопочуття окремих людей і навіть можуть знищити людство. Солнце влияет на одни процессы, они больше связаны как бы с душой, а Луна, она больше влияет на тело. То есть тело оживотворяется, астральное, ментальное, казуальное. Американские ученые установили, что 75% населения планеты відчуває зміну в атмосферному середовищі Земли. Це явище назвали метеозалежністю. На сьогодні це невизнана хвороба, від якої страждають мільйони людей. Когда изменяется погода, меняется просвет сосудов. То ли он сужается, то ли расширяется, для того, чтобы поддерживать стабильным артериальное давление. Саме так зміна погоди впливає на самопочуття відомої української співачки Лілу. Вона запевняє, немає нічого гіршого, аніж різка зміна погоди. У меня низкое давление, и когда меняется температура, с холодных температур мы перескакиваем резко в теплые, либо наоборот, то есть я уже себя плохо чувствую. То есть у меня не только болит голова, то есть у меня слабость, вялость, апатия. У меня могут вот чувствовать, вот быть чувствительными суставы. Ліків від метеозалежності не існує. Але які світила так впливають на людей? Виявляється, першим у списку є Сонце. Ця зірка знаходиться за 150 мільйонів кілометрів від Землі та може впливати на людей і техніку. Здавна далекі зірці із Сонячної системи поклонялися та приписували божественну силу. Науковці дали цій силі визначення – сонячна активність, тобто комплекс процесів, пов'язаних зі створенням і розпадом сильних магнітних полів у сонячній атмосфері. Основна складова сонячної активності – все-таки це сонячні спалахи. Причому ця активність, вона не постійна, вона міняється від року до року. Астроном Самуель Генріх Швабе 17 років щодня спостерігав за Сонцем. В 1843 році вчений дійшов висновку – сонячна активність має циклічність. Цикл повторюється приблизно кожні 11 років. У першій половині циклу кількість сонячних плям збільшується, у другій – зменшується. Найбільш такий стійкий – це 11-річний цикл. Ось зараз ми саме на максимуму сонячної активності. Тоді цих плям досить багато і, звичайно, спалахи. Ці спалахи можуть відбуватися майже кожного тижня. Але поступово-поступово плям буде все менше, сонячних спалахів буде менше. І через 5-5,5 років вже такі явища, як спалахи, можуть бути раз в місяць або і то рідше. Але зараз вони ще досить... І саме ці спалахи іноді стають фатальними не лише для окремих людей, а й для цілих народів і держав. Під час максимуму сонячної активності така війна або якісь інші такі події політичні, вони в декілька разів частіше, ніж мінімум сонячної активності.
Велика французька революція, загибель Титаніка, аварія на Чорнобильській АЕС та інші знакові події відбувалися тоді, коли активність Сонця досягала апогею. Максимуму сонячної активності припали на 1905-1907 роки, період першої російської революції. Вона розпочалася з кривавої неділі у Петербурзі. Тоді розстріляли мирну демонстрацію робітників. Загинуло понад 200 осіб. Нове зростання сонячної активності почалося у 1914-му, а сягнуло піку в 1917-18 роках. Саме у ці роки уся Європа стала ареною кривавих бойових дій. У 20-х роках 20-го століття російський біофізик Олександр Чижевський першим заговорив про вплив сонячної енергії на історичні процеси. Радянським вождям не подобалася теорія про те, що рушійною силою революції була не класова боротьба, а спалахи на сонці. Чижевського засудили. До вивчення взаємозв'язків історичних подій та сонця вчені повернулися аж наприкінці 20-го століття. Я думаю, що всі бачили, що на сонці є плями. Вони так називаються – сонячні плями. Вони темні, тому що їх температура трошки нижча, ніж оточуюча фотосфера. Як правило, ці плями появляються парами. Якщо ці плями дуже близько на одній віддалі між собою, то між ними може відбутися магнітне замикання, ну, як аналог електричного замикання. І тоді оця температура між ними дуже підвищується, до десятки тисяч градусів вибух відбувається, ну, як вибух, скажімо, там, атомної бомби. Ось оце процес є сонячний спалах. Під час вибуху плазма, речовина, яка оточує плями, може покинути Сонце та полетіти в напрямку до Землі. Земля оточена магнітним полем, тому ця плазма, яка замагнічена, вона все-таки не досягає поверхні Землі. Але вона збуджує магнітне поле Землі. Це явище і називають магнітними бурями. Магнітні бурі впливають на состояние людей, реагують практически все метеозависимые люди. Реакции, как правило, разные бывают. То есть это может быть и гиперкризы, и гипотонит. Під час магнітних бурь збільшується кількість викликів швидкої. Частіше стаються інфаркти та інсульти. А виною цьому є сонце. Магнітне поле Землі починає коливатися. Серед цих коливань є всі періоди. Серед них період, який близький до биття нашого серця. Біля 60 ударів або 60 коливань у хвилину. А наше серце теж приблизно так. І ось коли наступає резонанс, це відчуває наше серце. Інсульти можуть бути. Космонавти на орбіті найбільше страждають від магнітних бурь після спалахів на Сонці. Неодноразово науково-дослідні експедиції у відкритому космосі закінчувалися достроково через сонячну активність. Зараз ці космонавти, вони мають там спеціальну кімнату, вони там можуть перечекати і сховатись у цій затишній, захищеній від магнітних бур кімнаті. Але можуть пошкодити супутники. І такі випадки були, коли цілі супутники виходили з ладу. І все це магнітні бурі. Магнітні бурі впливають не тільки на людей, а й на техніку. 13 травня 1921 року телескопи зафіксували пляму на Сонці радіусом у 150 тисяч кілометрів. Наступного дня почалася геомагнітна буря, яка вивела з ладу половину техніки Нью-Йоркської центральної залізниці і залишила без зв'язку практично все південне узбережжя Сполучених Штатів Америки. Найпотужніший спалах на Сонці зафіксували у 1859 році. Тоді під час магнітної бурі відмовили усі телеграфні системи Європи та Північної Америки. А полярне сяйво можна було спостерігати по всій земній кулі. А магнітне поле, яке йде від Сонця, воно рухоме. І воно збуджує в оцих лініях електропередач додатковий струм. Тоді напруга може підвищитись і вийти коротке замикання. Скажімо, в таких країнах, як Канаді або Північної Америки, під час таких сильних магнітних бурь просто автоматика відключає цілі міста, тому що напруга аж виходить за всякі межі, і це автоматично відключається. Вчені не виключають, що дуже потужний спалах, так званий суперспалах на Сонці, може знищити всю планету. Суперспалахи вже фіксували на інших зірках. Припускають, що Сонце може випустити рекордну кількість енергії та знищити все живе на нашій планеті.
Російські та американські науковці навіть почали розробляти стратегії колонізації місяця. Вчені вважають, що природний супутник міг би стати альтернативою Землі. І саме на місяць доведеться тікати, коли планету поглине глобальне потепління, війни та хвороби. Але досі невідомо, чи зможе людина там жити. Когда Луна наиболее полно отражает солнечный свет, то есть диск полный, в этот момент идет наиболее сильное воздействие на абсолютно любой организм, в том числе человеческий. И если у человека есть блоки внутренние, а эта энергия в него прибывает, она, естественно, пробить сразу все не может. В какой-то момент происходит, видимо, конфликт. В момент этого конфликта человек теряет над собой контроль. Месяц впливает на психику людини. За статистикою поліції Оболонського району столиці, з 56 самогубств, які сталися протягом 2015 року, 21, а це майже половина, було скоєно на зростаючий місяць. Состояние человек, который испытывает на растущей луне, на новолуние, это состояние как раз агрессии, конфликтности какой-то повышенной может быть. Головные боли как раз в этом периоде. Человек испытывает депрессивные состояния. Как раз в это время у человека активируются его комплексы, какие-то зависимости, и вследствие этого могут включаться суицидальные наклонности. Почему в неделю 7 дней? Потому что фазы Луны меняются раз в неделю. Когда писали Библию, и одна из заповедей «Седьмой день отдай Богу» было связано с тем, что люди должны были отдыхать именно в этот день, когда менялась фаза Луны. Медики визнають залежність самопочуття людини від місяця. Більш того, у стародавні часи медицина була дуже тісно пов'язана з фазами місяця. Ще Гіппократ сказав, що врач не має права підходити больному, якщо не знає, в якій фазі знаходиться Луна. З того часу минуло століття, але навіть сьогодні лікарі намагаються перенести планові оперативні втручання на час, що не співпадає з повним місяцем. Считається, що в повнолунні лучше не проводить каких-то вот серьезных оперативных вмешательств, потому что есть риск, допустим, повышенного кровотечения. Але не лише на самопочуття впливають небесні світила. Іноді вони провокують ситуації, в яких людина змушена відмовлятися від усіх своїх планів та задумів, або навіть потрапляють у досить неприємні халепи. Співачка Лілу переконалася на власному досвіді – повний місяць провокує негаразди. Это может сломаться автобус, на котором ты едешь на концерт или какое-то мероприятие, и ты думаешь, как же добраться вовремя. Можно упасть на сцене и потом думать, как красиво выйти из ситуации, шутиться, что это было, это просто была задумка, шоу-балеты. Але ж якщо люди можуть вирахувати дні, коли відбуватиметься сонячний спалах чи зростатиме місяць, то мають бути і якісь методики захисту від негативного впливу світил. Від цього не можна нікуди сховатись. Будете ви в приміщенні або будете на відкритому повітрі – це все рівно. Але є загальні рекомендації – підвищувати здатність організму до адаптації. Адже і сонячна активність, і фази місяця, і пори року – це просто чергові зміни звичних для нас умов життя. І фахівці радять одне. Профілактика, предупреждення завжди – це оптимальніше і краще, ніж лічення. Ми рекомендуємо такі водні процедури в плані контрастного душу. Іскусственно стимулюють наші защитні механізми. Що стосується здоров'я, то співачка Лілу вже виробила свої нехитрі правила, як пережити чергову зміну в стані небесних світил. Я вже знаю цю ситуацію у себе, я просто навчилася з неї виходити, тому я вже не вмираю в ці дні, просто треба навчитися собі немножечко облегчати життя в ці моменти. Я п'ю крепкий чай з сахаром, він допомагає, немножечко підняти, нормалізувати давлення. Нужно обов'язково дихати свіжим повітрям. А ще Лілу дала собі слово – у дні зміни фаз місяця не записувати нові альбоми і не будувати глобальних планів. Как правило, в эти дни все планы смещаются. Ну, они могут в разные стороны смещаться, но запланированные события, как правило, не происходят. Поэтому эти дни нужно просто пережить. Нужно посвятить время себе, каким-то там даже банальным радостям и мелочам. Змінити всесвітні процеси людина не в силах. Але можна змінити своє ставлення до них і підготуватися заздалегідь. У дні, коли сонце або місяць особливо активні, просто відпочивайте і радуйте себе приємними дрібницями. І тоді всі ваші плани без перешкод втіляться в життя.
Голос у голові. Шизофренія чи одержимість? Частіше всього така симптоматика спостерігається при шизофренії. Як протистояти демону? Я свої місця не знаходив. То хотів покінчити з собою, то ну, не знав, що робити, шукав відповіді. Кадри шокують, адже це не кіно, не вигадані історії, це реальність. Ці люди одержимі демонами. Або як їх ще називають, біснуваті. На їх місці може опинитися будь-хто. І порятунок лише один – екзорцизм. Екзорцизм – це таке определенне чинопослідування, де учинений священник прочитує определенні молитви, благодаря яким рано чи пізно нечистий дух покидає чоловіка. Біснуватим себе вважає киянин Юрій. Більшу частину часу це адекватний, спокійний, добрий чоловік. Але іноді в нього ніби щось вселяється. Він агресивний дуже становиться. Він ричить, кричить, він, ну, він плакати починає. Він говорить, його мама ругає. Ну, йому дуже плохо, ну, його всього трусить. Ну, я не знаю, що йому робити. Вперше такий напад у Юрія відбувся ще у підлітковому віці. Утром. Устав, ми якраз почали з цих голосів. Я дав їхати додому, в лікарню обращатися. Нічого там не сказали. Езотерики ж переконані, лікарі і не зможуть нічого сказати, адже тут справа не в фізіології і не в психології. Юрій став жертвою демонів. Одержимость демонами – это когда в человека вселяется потусторонняя сущность, злой дух, бес, нечистая сила. І це дуже чітко простежується у поведінці та зовнішньому вигляді людини. Це бігаючі очі, це ручання, мичання, неадекватне поведіння, міняється голос, чоловік може розмовляти абсолютно на інших язиках, які йому неприємлемі. Якщо в чоловіка поселяється сущність, вона, як правило, завладіває не всім тілом чоловіка. Вона поселяється в якоїсь определеній часті тіла. Якщо це голова, починаються сильні головні болі, такі мігрені, які буквально розривають голову. Якщо це горло, чоловік починає задихатися, йому тяжело дихати. Юрій час від часу чує дивний настирливий голос. Спочатку нормально розмовляє, потім починає здіватися, у мене тіло починає пекти, в груді дуже болить у мене. Ця одержимість проявляється в тому, що вона може бути тотальною, коли у людина повністю відсутствує самосознання і самоконтроль. І вона може бути частичною одержимістю, коли людина розуміє, що з ним відбувається, коли він може жити навіть якоюсь звичайною життю, але одержимость проявляется в том, что он при определенных условиях не может совладать с собой и делает то, чего не хочет. Юрій переконує, голос в його голові настільки сильний, що іноді йому стає просто страшно. Постоянно мені каже, що ну, все, ти ну, жити не будеш, ну, тільки матюком. Раніше такого не було. Сміється постійно. Я свої місця не знаходив, то хотів покінчити з собою, то ну, не знав, що робити, шукав відповіді. Навіщо демон розмовляє зі своєю жертвою? Сущності поселяються в чоловіка для того, щоб овладіти їх душою. Тому що демон, сатана, він завжди бореться з Господом. І чим більше душ буде на його стороні, тим сильніше він буде казатися. Езотерики переконують, підселення демона небезпечне не лише для самого одержимого, а й для усіх оточуючих. Если в доме есть один зараженный, то вся семья обязательно уйдет вместе с тем, который заразился первый. Психіатри ж переконані, у такій поведінці винні не демони, а серйозні психічні розлади. Частіше всього така симптоматика спостерігається при шизофренії. Часто початок проявів цього захворювання, воно пов'язане з якоюсь психотравмуючою ситуацією. Наприклад, щось трапилось, якась психотравмуюча ситуація, після чого починається тривога, страх, потім яка може перейти в галюцинаторно-параноїдний синдром. Але шизофренія пояснює переважно появу голосів і галюцинацій. А от розлад, при якому людина стверджує, що в ній самій або в комусь із близьких живе демон, психіатри називають какодемономанією. Ці
всі захворювання, вони спостерігаються у певного виду, у певного типу нервової системи. Це так званий сенситивний психастенічний тип нервової системи. Оці люди, вони більш гостро реагують на всякі психотравмуючі фактори, які присутні в нашому житті. От собака на когось напала, люба людина дає так званий реактивний стан. Потім цей реактивний стан проходить, це нормально. А сенситивний тип, він так гостро реагує, що цей реактивний стан, він не проходить, а переходить в невроз причеплого стану фобії. У 1923 році Зигмунд Фрейд опублікував висновок, що какодемономанія – це невроз, при якому людина сама створює собі демонів. Самі ж демони, на його думку, це результат притамованих бажань людини. Проте психіатри з університету Вандербільту зафіксували факт, що один із буйних пацієнтів видужав вже після першого сеансу екзорцизму. Пояснення цьому факту лікарі не можуть знайти і досі. Ці от потайбічні сили, оце науці, воно до сих пір повністю не зрозуміло. Чому? Тому що вся наша апаратура, всі ядерно-магнітні резонанси, комп'ютерні томографи, вони являються на порядок нижчим, ніж головний мозк людини. Причиной даже психической болезни, психиатрической, да, психического диагноза, может быть тоже нечистая сила. То чому ж Юрій чує невідомий голос? Що це? Реальний демон чи витвір хворої психіки? Лабіринт вирішує розібратися в цьому питанні. Зараз екстрасенс спробує з'ясувати, що саме відбувається з чоловіком. Для цього потрібно продіагностувати ауру Юрія. Адже перша ознака підсадки – це саме зміни в енергополі людини. Мы посмотрели ауру Юры, конкретно было видно подселение. Там есть темные вкрапления. Чем темнее, тем больше и качественнее сидит в человеке негатив. С одной стороны, с правой стороны была надбрызана аура. С правой стороны, правая сторона человека отвечает за его поступки, его собственные в жизни и его рода. Конкретно это подселение демона по роду, по его поступкам. Але кого демони обирають своїми жертвами? Хто знаходиться в зоні ризику? Самые подверженные люди – это те люди, которые ведут греховный образ жизни. Это те люди, которые употребляют алкогольные, наркотические вещества. Юрій вважає, до нього демон міг підселитися, оскільки він був нехрещеним. Але езотерики переконують, для підсадки сутності необхідна якась провокативна дія. Демон сам выбирает себе жертву, демон сам определяет, в кому ему входить, кого ему выбрать. Но перед этим обычно происходит какое-то определенное действие. Такою дією може бути вчинок, на який людина навіть не зверне уваги. Наприклад, відвідування могили рідних. Человек или берет что-то на кладбище, или не осознавая того, просто гуляя, может зацепить какого-то демона, сущность, которая там сидит. К спокойнику, который, вот, к примеру, гуляя по кладбищу, человек может подцепить демона, который вышел уже с покойника, которого он съел. Ему нужна другая жертва. Езотерики стверджують, іноді підсадка демона – не випадковість, а спрямована дія когось із оточення людини. Тому, хто бажає зла, достатньо лише провести обряд з виклику демона і прикріпити його до певної речі. Щойно незахищена людина візьме цей предмет, опиниться у владі потойбічної сили. Ірина пригадує, її чоловік Юра знаходив дивні речі. Він говорив, що якісь віночки знаходив у себе вдома, якісь кукли, говорив, знаходив. Простий збіг чи реальна причина одержимості? Відьма відкриває енергетику Юрія за допомогою спеціального наговору і чаклунського кинжалу. Потім розкладає карти Таро. Саме вони допоможуть з'ясувати, звідки взялась сутність. Карта мага. Карта мага перевернута. Вона означає, що в вашу життя ця сутність вийшла конкретно магічним способом. Тобто робота чисто магічна конкретно була направлена. Була направлена на той предмет, який він підібрав. Юре необходимо пройти сеанс экзорцизма, ему нужно подойти очень серьезно. Нужно пройти определенные действия, нужно пойти в церковь покаяться, нужно причаститься, нужно пройти литургию в тот день, когда будет проходить экзорцизм, но это крайне необходимо. На сегодняшний день очень важно выбрать правильно церковь и выбрать правильно священника.
Как правило, обряды по изгнанию демона, экзорцизме могут проводить только высокодуховные священнослужители, сильные духом, и которые имеют разрешение, благословение с высшего патриархата. А когда из человека изгоняют демона, он, как правило, должен куда-то уйти. И обычно, если это происходит в церкви, то выход демона сопровождается зловонным запахом. И тогда священники своей молитвой его просто уничтожают. Если же демона изгоняют экзорцисты вне православного храма, те, которые не имеют на это никакого права, то он, как правило, может вселиться или в того, кто изгоняет, или же вернуться обратно в того, с которого он вышел. То есть вернуться в свой дом и привести с собой еще 10 таких же демонов. Если вы решили проводить ритуал экзорцизм для себя или для своих родственников, вы должны быть очень внимательны. Потому что на сегодняшний день есть очень много шарлатанов, которые умеют вводить людей в трансовое состояние. Люди действительно под этим трансовым состоянием им ломают руки, выкручивают кости, кричат, полностью копируются. Истинное подселение. Они на этом делают деньги и живут за счет наивных людей. У экстрасенсів-екзорцистів одна вичинка коштує від 120 гривень. На сеанси вони запрошують 18 разів, пояснюючи одержимому, що це магічне число. Таке лікування жертві обійдеться мінімум у 2160 гривень. У церкві тарифи значно нижчі. У кожного храму вони різні, але найнижча ціна – 35 гривень за одну вичинку. Сеансів теж менше – від 3 до 9. На сегодняшний день экзорцизм в Украине – это бизнес. Нужно понимать, что на сегодня, по статистике, каждый третий человек в Украине употребляет успокоительные средства. И под их воздействием, конечно же, очень легко сказать, что на меня влияют демоны, на меня влияют соседка, которая подсыпает мне под порог что-то неимоверное. У человека в этот момент измененное состояние сознания, и на него можно влиять. Іноді священнослужителі не гребують навіть обманом. В липні 2012 року скандал вибухнув на Львівщині. До місцевого батюшки звернулася Оксана. Вона просила вичитати її брата Василя. Святий отець призначив дату і час. Перед вичиткою батюшка усіх одержимих причащав вином. На обряді Василь рвав на собі одяг і скриготав зубами, а після нього скаржився на печію в роті і на важкість у голові. За кожен сеанс Оксана платила гроші, а потім віддала усе золото. Бо святий отець натякнув, що він буде виливати нагрудний золотий хрест, аби прикладати його до потилиць і запечатувати демонів. Одного разу батюшка забув у Василя пляшку з вином. Той допив до дна і потрапив у лікарню. Виявилося, що святий отець підмішував у вино психотропні речовини. Саме після вина у одержимих починалися напади. Таким чином батюшка доводив пастві дієвість своїх вичиток. Когда человек совмещает прием психотропных веществ с алкоголем, он на самом деле не понимает, спать ему или ему бодрствовать. Данное противоречие на самом деле ведет психику человека к тому, что у него возникают галлюцинации. И эти галлюцинации способствуют тому, что он начинает вести себя агрессивно и, ну, в буквальном смысле даже как зверь. И когда он хоть как-то пытается это анализировать, он думает, что в него вселилось нечто. И по большому счету достаточное количество священников этим пользуются. Они говорят о том, что в тебя вселился бес, тебе нужно заплатить такую-то сумму, тебе нужно ко мне походить ради того, чтобы этот бес вышел из тебя. Ще один гучний скандал, пов'язаний із екзорцизмом, прогримів у 2010 році в селі Давидівка Чернівецької області. Місцевий священник, отець Теодор, влаштував у себе в будинку притулок для одержимих. Рідні цих нещасних переконували, священник утримував людей в кайданах, приковував до батареї, аби ті не втекли. Він використовував одержимих як джерело прибутку і безкоштовну робочу силу у своєму господарстві. Священник вже помер, але його справу продовжують помічники. Люди, які зараз мешкають у будинку Теодора, називають себе громадою святого монаха.
Чаще всего такие люди, если их диагностировать, у них уже глубокие отклонения от психики. Либо, как минимум, у них состояние глубокой депрессии. И когда они обращаются к батюшкам, такие батюшки, на самом деле, как любой хороший авантюрист, владеют отличнейшими техниками, которые влияют на человека и способны его загипнотизировать, чтобы он сделал все. Но самое главное – дати свои деньги. Тож перш ніж йти на сеанс по вигнанню бісів, перевірте, кому і навіщо винесете свої кошти. Іноді достатньо просто відвертої розмови і візиту до психолога, щоб біси покинули людину.